Один донор може врятувати життя 8 осіб. Пересадки органів і стовбурових клітин щорічно потребують близько 5 000 українців. З них більше половини вмирають, не дочекавшись операції. І якщо підрахувати таких за усі роки незалежності України, то ця цифра сягає 100 000. І от нарешті для людей, які потребують пересадки органів, з'явилася надія. Верховна Рада України ухвалила довгоочікуваний закон, який дозволяє забирати органи не лише у родичів, але й у чужих людей і навіть у мертвих, які за життя дали згоду на використання своїх органів. І саме це має врятувати тисячі українців, які не можуть собі дозволити пересадку органів за кордоном. Тож, коли все це запрацює і чи готова наша держава підтримувати цю галузь медицини, розповім далі. Трансплантологія – це пересадка органів. Це явище, з яким може стикнутися кожен українець. Шансів стати реципієнтом, тобто людиною, яка потребує пересадки органів, у 10 разів більше, ніж імовірності стати донором. Наприклад, ви перехворіли звичайним грипом. Через місяць у вас може з'явитися міокардит, ураження серцевих м'язів, а вже за квартал ви чекаєте своєї черги на пересадку серця. Щоденно в Україні помирає 10 людей через відсутність органів для пересадки. При тому, що ми маємо висококваліфікованих спеціалістів, медиків, які можуть робити такі операції. Але якщо візьмемо суху статистику, то при потребі 1000 пересадок серця на рік Україна спромоглася за останні 20 років провести тільки 8 таких операцій. І це не тому, що ми не можемо їх робити, а тому, що до цього законодавчо руки у наших вітчизняних лікарів були зв'язані. Щорічно близько 5 000 українців чекають на пересадку органів. Однак на операційний стіл лягають в середньому 120-140 осіб за рік. Ті, хто не має змоги виїхати на лікування за кордон, або вмирають, або роками очікують своєї черги. Ми витрачали колосальні кошти на те, щоб фінансувати бюджети інших країн, таких як Білорусія чи Індія тощо. Минулого року 300 мільйонів гривень держава виділила на операцію з трансплантації нашим українцям в уряди або в клініки інших країн. При цьому, що ціна трансплантації там складає більше 100 000 доларів. Це в десятки разів дорожче, ніж могли би ми робити в Україні. Але тепер ситуація має змінитися. Верховна Рада прийняла довгоочікуваний закон про трансплантологію, який створює умови для поступу у цій галузі медицини. Той закон, який ми опрацьовували, слухайтесь, 2 роки. Причому він не пилився десь в тумбочці. Практично щотижня збирались експерти. По параграфу, по главі обговорювали, виписували. І потім Комітет охорони здоров'я, таких законів, мабуть, більше нема, тричі розглядав його на своїх засіданнях для того, щоб виправити всі помилки нашого головного юридичного управління. Досі в Україні була дозволена трансплантація лише від найближчих родичів. Але тепер ситуація змінюється. Після ухвалення закону донором може бути майже кожен живий громадянин України, а також мертвий, який за життя дав згоду на використання власних органів з такою метою. До тих, хто не зможуть стати донорами, відносяться діти-сироти, люди, які загинули у зоні АТО, психічно хворі, вагітні та іноземці, які не зареєстровані на території України. А от якщо донором стає жива людина, то у такому випадку у нього можна взяти лише один орган. Людина зможе дати згоду, її будуть задавати таке запитання, коли вона буде отримувати права. Чи ви готові стати, чи не готові стати? На мій погляд, це абсолютно ідеальний час і місце нагадати людині, що на дорогах потрібно їздити уважно. Ще раз нагадати. Це тому, що були обговорення, щоб в лікарнях це робити, я з цим не погоджувалась. Але це якраз дуже правильне місце. І людина може дати згоду стати донором, або може записати, зафіксувати критичну незгоду. При потребі вона може змінювати свою позицію. Тобто це абсолютно не пожиттєвий діагноз, що в ту, що іншу в сторону, і автоматично система якби буде вносити зміну позиції людини. Тобто ніхто не може зобов'язати людину
не змінити свою думку. Ті, хто констатують смерть, не будуть мати відношення до процесу трансплантації. Взяти орган для цієї процедури можна тільки після констатації консиліумом лікарів смерті мозку. Також діє так звана презумпція незгоди. Це означає, що донор потенційно захищений. Жодна пересадка або анатомічний матеріал не можуть бути використані, якщо немає принципової письмової згоди на це самого донора. І саме це, за словами парламентарів, буде захищати від чорних трансплантологів. Якщо ж людина не дасть чіткої відповіді, після її смерті цей вибір мають зробити родичі першої лінії. Але рідні вкрай рідко погоджуються на це, адже таке рішення їм доводиться приймати одразу після трагічної новини. Що якщо тебе немає в базі, то відповідно буде відразу виникати запитання, що, де, звідки з'явилось. Частина українців після прийняття закону мають побоювання, що тепер Україна може перетворитися на ринок для чорної закордонної трансплантології. Але директор Інституту серця МОЗ України, трансплантолог Борис Тодуров, на своїй сторінці у Фейсбук опублікував відео, де пояснює, чому не потрібно боятися нововведення. Далі цитата. Більшість органів, таких як серце, печінка і легені, більше 3-4 годин поза організмом не живуть. Про який за кордон може йтися? По-друге, злочинцям закон не потрібен. Тим, хто хоче вбити людину на вулиці, все одно, як і сьогодні, працює закон із трансплантації органів і тканин. Закон потрібен пацієнтам і лікарям, щоб працювати в правовому полі. Кінець цитати. Лікарі запевняють, що заклади, які займаються трансплантацією, не прийматимуть орган з вулиці. Бо це не лише тягне кримінальну відповідальність, а й наражає пацієнта на небезпеку того, що орган не приживеться. Також у донора можуть бути невиявлені побічні захворювання. Поняття компонента донора є компонента поняття реципієнта. Тобто той, який дає орган, і той, який орган приймає. Звісно, це має бути обслідовано і має бути зроблено. Взагалі, нам необхідно чіткое поняття, що треба декриміналізувати це. І перша декриміналізація – це відбувається тоді, коли в сознанні людей з'являється необхідність того. Коли вона з'являється? Знаєте, вона з'являється тоді, коли вдруг близький родственник должен умереть, і йому не можна нічого зробити, а от тільки трансплантацію. Наприклад, у Білорусі навпаки діє презумпція згоди. А це означає, що усі, хто не написав офіційної заяви на відмову від донорства, після смерті будуть рятувати своїми органами життя тих, хто вкрай потребує якогось органу. Ще донедавна досягнення трансплантологів вважалися фантастикою. Та закордонна медицина вже давно крокує вперед. Ми вивчаємо, як запобігти ускладнень після трансплантації органів. По-перше, як зробити так, щоб у пацієнтів, яких прооперували, не розвивалися інфекційні ускладнення, мікробні та вірусні. По-друге, малігнізації, тобто виникнення ракових пухлин. І по-третє, і головне, як запобігти відторгненню пересаджених органів і побічних дій після прийому медикаментів, які запобігають відторгненню пересаджених органів та тканин. Доктор Янок Чамбі ділиться досвідом пластичної та естетичної хірургії. Він навчався та працював у Мексиці, Бразилії, Канаді, США та Європі, де відпрацьовував свої навички та знання в хірургії. Є у нього й досвід співпраці з українськими фахівцями. Це пластика повік, корекція судин живота та оперативне втручання при варикозному розширенні вен. Доктор Чамбі розповів про регенеративну та естетичну медицину майбутнього, адже саме завдяки його роботі у пацієнтів покращувалося фізичне та емоційне здоров'я, а також підвищувалася самооцінка. Я проводжу близько 50-60 операцій на місяць. Пластична хірургія має більше інновацій, ніж будь-яка інша медична галузь. Бачу, як рівень пластичної хірургії в Україні зростає дуже швидко. Пластичними операціями з частковим виправленням дефекту на обличчі нікого в наш час не здивувати. Але бувають випадки, коли пластична хірургія не в змозі допомогти. Настільки знівечене обличчя в результаті травми або нещасного випадку. Вихід один – повна пересадка обличчя від донора. Умеро Скан – один з небагатьох хірургів, які робили повну пересадку обличчя. У світі здійснено 35 таких операцій, 6 з них зробив Умеро Скан. В Україні таких операцій не роблять. Ми можемо використовувати як власні тканини, наприклад, зі спини, так і з іншого пацієнта, коли настала клінічна смерть. Якщо багато дефектів і неможливо їх частково закрити, тоді проходить повна трансплантація обличчя.
В Україні новий закон про трансплантацію має запрацювати на повну силу з 1 січня 2019 року. Керувати всією системою мають так звані трансплантокоординатори, тобто виявляти потенційних донорів, шукати в єдиному державному інформаційному реєстрі трансплантації дані про згоду або навпаки незгоду потенційного донора на посмертне донорство. Також координатор може самостійно отримати дозвіл на вилучення частин тіла потенційного донора і внести ці дані в інформаційну систему. Якщо такий дозвіл отримано, координатор повинен проінформувати про це судмедекспертів, правоохоронні органи і прокуратуру. Але в роботі таких координаторів також є і обмеження. Вони не мають права входити до складу консиліуму лікарів, які констатували смерть мозку людини. Вони не можуть брати участь у трансплантації, а також координатори повинні мати вищу освіту у сфері охорони здоров'я не нижче рівня магістра. Але наразі жодного такого спеціаліста в Україні немає. Тож, як запрацює закон? І чи в змозі буде Україна рятувати тих, чиї смерті ми поки що тільки рахуємо? Покаже час. Також не слід забувати, що багатьох серцевих, онкологічних та інфекційних хвороб можна уникнути, якщо дотримуватись принципів здорового способу життя. Трансплантація може допомогти сотням і тисячам, профілактика – мільярдам. Валерія Полтрацька, Вікторія Гліпка, Дмитро Перов. Вісті Надії.